самолеты летят. От, я в канаву ліг, там, де от, довгоносики от, собиралися, закриваю глаза, а самолети срочать і бомблять. А там промежуток ліса, значить, такий, солдати переходять. А такий перелісочок є. Ну тоді я зайшов туди, в той перелісочок, а там ранені. От, ранений командир, їхній ранену голову. Ну, у мене була бутилка молока і хліба кусок, то я їм віддав. А на другий день мати наварила картошка і хліба. Більш нічого в нас не було. Це ж війна була. У 41-му році мені було 11 років. От. Ну, я дуже все пам'ятаю хорошо. Тоді більшовицька зброя, газета, печатали, які німці там, ну, ми спочатку думали, що такі є карикатури. Казка, правда, така була нарисована. Може, тоді ми почали бомбовбіжища копати, ото, от, по погребах ховалися. От. Ну, ото так і в перший день війни. Ми ж, хлопці, збиралися всі. Там склад був боєприпасів, взяли протитанкову гранату і каже, завтра кинемо, це на Благовіщення. Я взяв цю гранату, засунув карман капсуль, от, ну і можеш кидати у балок, тому що граната, ми знали, що це дуже сильна. От. А там от, вже ж текла вода така і балок був. От. Він занесений снігом, був льодом, от, ну, дірка вже про той. Ідемо туди, вже до балка залишилось недалеко. Машина їде, от Зінькова. Їде машина, і на машині чоловік 10, може, 9, може, 12. Скільки там було німців, ми не вважали, звісно. Ну, були німці. І там яма була, вона і в літнє время в жару не висихала повністю. І вони в ту яму заїхали там. От, і ця яма, значить, машину там засосала. Вони там що там робили. А з нами був інвалід, він з дитинства інвалід, на костелі ходив. Гриша назвали його. От. Підходить до мене, не кидай гранати, не кидай, німці ж рядом. Кажу, хорошо, не буду кидати. Другий товариш мій підходить, каже, кинемо. Кажу, кинемо. І от ми як підійшли до цієї ями, вони вже от йшли сюди, рядом же ліс. От. Я кидаю цю гранату, чорний дим, отой все і льод, все взорвалося, стовп чорного диму. От. І ми всі тікати. Так оцей інвалід, він плигав метрів за 6. Він впереді був усіх, біг. Ви знаєте, німці теж були різні. Значить, ну воно там вже були помішані, мадяри були, там різні найманці були. От, у нас була корова, і вони набрали сіно, мати не дає, зав'язку тут чіпляється, а той тяне сіно. Коли йде німець, офіцер, він як ужарив його по зубах, оцього, хто він такий, ну їхній же теж. І сіно осталося нам. Так що був, то воно там. Ну, я, звісно, німців не люблю. У нас центр і так униз туди, до Ворскли, дом стояв. Там, значить, і там пулеметчик в душник замаскирувався. І він оцих парашутистів 9 чоловік убив. От. Їх похоронили коло клуба там тоді, оцих німців. А його піймали от, коло Ворскла і переломили на так, яблуня росло, його переломили отак. От. Як освободили, звісно, всі раді були. Дуже раді. Трудно було. Ну, на роботу їхали, співали, з роботи їхали, співали. От, колхоз був. От, восстановлювалося все, восстановили. От. А зараз я не пойму одного. Трактора купувають в Білорусі. У нас харківський танки строїв. Не те, що трактора ж. Кончилась війна. Площадь там у селі Куземин, вона здорова така. Вона зараз є. Плакали.
От, сміялися, танцювали. Ну, у кожного, хто похоронку отримав, той, значить, плакав вже, тому що це, ну, дуже і дуже були раді, що кончилась війна. Дуже.